Поруч з навчальним столом Олексія – акваріум. Щодня, повернувшись зі школи, хлопець береться доглядати рибок. Їх у нього більше 20. А ось рибочка, сомік, чистить листочки, бачиш? А де лабєшки? Вон лабєшка там заховалася. Є лабєшка? О! Скалярій там плаває? О! А ти їх постукай, позви до себе. Бачиш, барбосик такий. Акваріум допомагає Олексієві у реабілітації, каже матір хлопця Любов Матяш. Коли лягає, дивишся на рибки, заспокоює дуже. Він долучається в нас до такої роботи, як годує їх, от, допомагає водичку там спускати. Заодно пізнає підводний світ, от, назву рибок вивчаємо, по кольорах ще рибок вивчаємо, рослинки там, от я йому розказую, які він слухає. В Олексія також є хом'ячок Кузя. Його подарувала шкільна учителька за гарну поведінку та успіхи у навчанні, розповідає мама хлопця. Олексійко його доглядає, годує, міняє йому клеточку, миє. І такий він дуже в нас от підріс уже, він дуже малесенький, втік був у нас раз, але ми його зловили. Так, щоб він привикав і знав, що потрібно треба ухажувати. Що є така, має відповідальність, бо він знає, що треба його погодувати, йому помити клеточку. Олексій відвідує різноманітні майстер-класи, малює, ліпить з глини, бере участь у спортивних змаганнях, розповідає Любов. Жінка показує синові нагороди, які він отримав за участь у конкурсах. Це наша остання нагорода. То запросили нас на легкоатлетичний крос 800 метрів. І по віковій категорії Олексійко виграв перше місце в забігу. І він дуже тим пишається. Він завжди хоче бути перший, йому це цікаво. Робить все, аби син почувався потрібним і міг дати собі раду у житті, каже жінка. Якщо, звичайно, не давати дитині нічого робити, вона не буде вміти. Навіть звичайна дитина без особливих потреб. Але коли дитині ти дозволяєш, воно собі з тим вчиться, бо йому потрібно пристосуватися до суспільного життя, не тільки школи, він має ще вдома щось робити. Олексій самостійно готує, допомагає батькам по господарству. Ми його почуть привчали до самостійності від маленького. Коли починаю прибирати, моя територія, там кухня, коридори, де він прибирає в кімнаті дитячій, він пилісосить дуже гарно, вміє пиль витирати, він вміє гарно мити посуд. Він вміє бараболю чистити сам. Хай не зразу виходило, але потім за декілька раз в нього виходить. Любов Матяш розповідає, що відчула, коли дізналася про синову інвалідність. Коли народився Олексійко, десь на день третій мене мали виписувати, дитячий лікар підійшла і сказала, що от у мене дитина з вадами. Спочатку, чесно, у мене трошки була паніка, шок. Запитала лікарка, чи ми його будемо забирати. Кажу, звичайно, будемо забирати. Не ми перші, не ми останні. Головне дитину любити і все буде добре. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.